оцю презентацію наші друзі онлайн вже бачили. Я взагалі тут не класятила. Десь кілька тижнів тому в Бабосі був круглий стіл на тему, він називався «Revolution in Duke» – «Революція в освіті». В ньому брали участь Білл Гейтс, засновник Вікіпедії Джиммі Вейлс, ректор, президент Massachusetts Institute of Technology і багато ще цікавих людей. А оця дівчинка була головним спікером, вона починала, вона є з Пакистану, їй тоді було 11, зараз 12 років, а вона вчилася в одному із перших онлайнових таких масивних університетів, про які я буду казати, вона вчила там астрофізику. І вона стала доволі відома. Чому? Тому що під час цього навчання, яке включає в себе використання YouTube, в Пакистані заборонили YouTube з політичних міркувань. І там далі її друзі по навчальному курсу, яких було 26 тисяч на хвилиночку, вони самоорганізувалися для того, щоб їй допомогти отримати навчальні матеріали, щоб вона могла далі проходити цей курс. От, і ця дівчинка розповідала про свою, як вона вчилася, відповідала на питання, сказала, що її це, вона пройшла астрофізику і ще кудись писалася, її брат це теж вчиться таким чином. А потім на її місце символічно в дискусії сів Білл Гейтс. Це було таке, навіть не надто. Про що йдеться? Дистанційна освіта – це величезна галузь індустрії, яка існує в світі вже багато років. От розмір цієї галузі в США, ринок оцінюється в 50 мільярдів доларів. По суті, це, ну, в більшості, це трансляція існуючих курсів університетських через інтернет. Студенти більшості західних вузів вже можуть вибирати між інтернетною очною формою навчання. Єдине, що вони, якщо є лаби, вони ходять на лаби особисто, вони можуть брати участь во всьому онлайн, тобто в лекціях, семінарах і таке інше. Ціна такої освіти є рівною, різниці нема, скільки платить людина, і випускники отримують диплом звичайного зразку. Така освіта є як вища, так і шкільна. Наприклад, в Кореї дуже розвинута шкільна освіта дистантна, і вчителі, є зірки вчителі такої освіти, які отримують взагалі мільйони доларів на рік. Вони настільки популярні, бо їх можуть вибирати і так далі. Чим відрізняється від такої стандартної, всім відомої дистантної освіти, модель Massive Integrated Courses або MOOC, MOOC, воно англійською звучить, Massive Online Open Course. Це те, що виникло фактично минулого року, і всі крупні видання США назвали минулий рік, це роком оцих масових відкритих курсів. Це, в принципі, сама по собі нічого нового не придумала. В якихось компонентах це існувало, просто воно стало масово і масово доступним. Це спосіб колективного навчання великої кількості людей якомусь конкретному курсу одному. Ну, як правило, це триває кілька місяців, там, може, до двох, до шести, восьми. Курси створюються або на базі університетів, або це, авторські курси, які викладачі. По формі, я хочу це особливо підкреслити, вони не є тотожніми університетським курсом. Зараз всі, практично всі курси є безкоштовними. Вони фінансуються великими університетами або приватними інвесторами. Є три великі платформи, вони ми перечислили. Плюс окремі курси, які здійснюють там або невеликі окремі університети, або фонди і так далі. А щось теж дуже, оці всі три платформи, вони з США, але щось дуже велике розробляється зараз в Англії і Німеччині. От найбільші провайдери і цих курсів онлайнових, згори їх назви,
профіт, нон-профіт, коли почалися, і які університети, це класичні університети вищої ліги, фактично надають туди свої курси. Або... Що таке for-profit по-русски? For-profit? Еще раз. Для отримання прибутку. Профіт – це прибуток. То есть, это платное, короче? Ні. Це організація прибуткова або не прибуткова. Ні, курси всі безплатні прибутки. Я можу не перебувати, бо тут є приклади, чому вчать. Насправді вчать, зараз цих курсів більше 200 доступно, і вони про все. Звісно, більша частина цих курсів так чи інакше стосується computer sciences, або якихось пов'язаних там, саме знаменитий курс і саме насичений, 160 тисяч людей в ньому брало участь, або штучний інтелект. Але є і там філософія, логіка, дизайн, так. Ну і от там внизу останнє, це скільки людей станом на жовтень 2012 року взяло участь в курсах студентів, скільки людей включилось. В чому є принципові інновації цієї? Ну, по-перше, курси відкриті абсолютно для всіх, хто має інтернет і вміє читати. Ну, знає мову. Бо там йдеться не про так, хтось каже, що потеки нам більше показують, ніж ми. Пардон. Так, зараз я виправлю цю. Вова, дякую, що ти сказав. А то я тут розповідаю, а видно когось іншого. Все, ми пропіщаємось. Значить, принципові, вони відкриті для всіх, хто вміє читати, але знаю ту мову, на якій викладають курси, бо такі курси є і арабською мовою, такі курси є і корейські, і так далі. Попередні знання, як правило, не вимагаються взагалі, тобто не треба надавати ніякі вступні, нічого. Кількість учасників практично не обмежена. Учасники, курси, як правило, не пов'язані з іншими предметами, тобто ти не маєш слухати це і разом іще. Для учасника є якийсь заздалегідь оголошений набір дій протягом визначення, причому доволі тривалого часу. Це можна робити там, скажімо, набір завдань на тиждень, або набір завдань на місяць. І то ніхто не каже, що ти маєш це зробити саме за цей тиждень. Ти маєш це зробити протягом якогось часу. Всі курси мультимедійні спроєктовані під оптимальне сприйняття інформації з екрану комп'ютера. Ну, і головне, ці курси є асинхронними. Це значить, що люди можуть вчитися кожен в свій якийсь час, і вони не вимагають постійного зв'язку з інтернетом. Просто людина може сюди завантажити, щось там вивчити, потім знову. Там, в країнах, особливо третього світу, де є проблеми доступом до дорогу. От які є компоненти курсу навчального? Це основа, це відеолекції. Тривалість їх визначена експериментально, щоб люди більше просто не виходить. Значить, лекція, як правило, не є записом виступу викладача. Це або спеціально зроблені ролики, або це людина щось каже і ілюструє, ну от як на дошці, чи якимось ілюстраціями свої виступи. Значить, другий курс, другий компонент – це рекомендоване читання, воно може бути самим літом. Як правило, це все відкриті тексти, тобто вам не треба купувати нічого, воно абсолютно вам викладають якісь. Ну от, наприклад, в тому курсі, що я проводила, наш викладач він викладав безплатно глави із своєї книжки, яка ну, коштує там певні комп'ютерні тексти, ну це ясно, так, засвоювання матеріалу. Далі право на створення. Це критика чужих творів, критика творів сокурсників, самостійні роботи, в залежності від того, що це за курс, це може бути або текст, або відео, або аудіо, або графіка, ну те, що задали, то людина яку робить. Що важливим компонентом є групова робота над цими самостійними вправами. Тобто викладачі, як правило, заохочують студентів ну, створювати команди і робити командами щось. Ну і в деяких з курсів буває навчання супутним навичкам. Наприклад, мовам програмування, там, програмним продуктам і так далі.
питання, яке можуть поставити освітяни. Більшість курсів зараз є безплатні. Ну, очевидно, що це, мабуть, не буде тривати завжди. А в деяких вже є невелика плата за сертифікат. Я, наприклад, заплатила $20 за курс, але я розумію, що це, ну, суто таке символічне щось. Я могла цього не робити і просто таке так далі. Є курси з повною платою за участь. Ну, наприклад, $400 за курс там в півроку. Це, до речі, стосується курсів в галузі прав людини. І це такий є Human Rights Education Association американська, яка там має перелік 40 курсів прав людини, за які платять, ну, просять, принаймні, $400 за курс. Як варіант обговорюється такий, що людина вступає, платить якісь гроші, а якщо вона в кінці проходить тести і здає, ну, певний, то їй ці гроші компенсуються. Якщо до цього дійде, я розкажу, або, може, Марина розкаже, в чому, власне, фішка. Звідки це взялося? Сертифікати, які видаються курси, можуть бути різні. Можуть бути суто символічні, як ви один побачите. Але ці символічні курси вже визнаються роботодавцями. Якщо буде питання, розкажу чому. А люди, які пройшли курси, можуть пройти платно незалежно від цього. Уже є от із перелічених курсів такі, які, ну, людина йде, там здає іспит, платить там $100, наприклад, чи скількись, і отримує сертифікат, який вже визнається всім. Або стандартні сертифікати університетських курсів. Цього мало, але воно теж вже є. От як виглядає, наприклад, мій сертифікат. Він абсолютно, він значить тільки одне, що я пройшла певний курс, що я виконала вимоги, які виставлялися, там взяла участь справа, зробила свою якусь власну роботу і таке інше, пройшла тести. Так от після того, як я його оприлюднила, є на LinkedIn, це така соціальна мережа для пошуку і роботи, я отримала 5 пропозицій роботи. Ну, це, в принципі, зараз дуже така запитувана інфографіка, такий скіл, так що це саме. От там було 3 основних провайдера і по цих масивних онлайнових курсів. Так от Google і Microsoft вже з одним з них уклали угоду про те, що вони здають дані про випускників. І вже є там до сотні success stories. Коли їх взяли людей на роботу в Google Microsoft після закінчення таких курсів. А в чому переваги цієї моделі на традиційно? Ну, по-перше, вона дозволяє вибрати курс безвідносно до якого навчального плану. От я хочу навчитися чомусь одному, все. А вона дозволяє проводити кілька і будь-яких курсів одночасно. Скільки є часу вільного, скільки. Дозволяє проходити вільний час. Ну, наприклад, люди, які працюють, спокійно можуть це робити ввечері. Дозволяє вибрати власний графік, ритм навчання. Ну, комусь там можна кожен день вчитися, комусь там в неділю і так далі. Дозволяє голосувати ногами. Не сподобалося, пішов собі. Ніхто тобі не говорить. І ти нікому не знає. Дає можливість широкого знайомства з однокурсниками. Зараз всі ці курси відвідують там 130-150 країн світу. Тобто люди з усього світу, курси, які я відвідувала, там було 112 країн. Ну і дає навички онлайн співробітництва, тим, у кого їх нема, причому змістовно. Ну, на мою думку, це ідеальна модель безперервної освіти дорослих та дуже талановитих дітей. В чому, я вважаю, дуже важливий цю модель для громадянської освіти, в тому числі і прав людини? Це, по-перше, адаптивність до швидкопливного змісту, а контент, пов'язаний з правами людини, він, як правило, це те, що дуже швидко міняється. Це не прив'язаність до державних та освітніх інституцій. Ну, вони тут абсолютно. Може бути повністю онлайновою, таким чином дуже сильно економляться кошти. Дозволяє залучити закордонний досвід, обмін досвідом між студентами.
дозволяє візуалізувати складні абстрактні концепти, які, в принципі, от громадянська освіта, права людини, вони є, тобто залучають відео, інфографіку і все таке. Дозволяє робити масові порівняльні вправи, це те, що роблять в таких курсах, от, наприклад, доступу до інформації чи чомусь такого. Ну і головне, що до таких курсів зараз люди йдуть не заради диплома чи соціального статусу, а заради знань та навичок. Ну, на мою думку, це ідеальна технологічна і методична модель для правової просвіти. Тут я ОФ, і ми переключаємося на Ярину. Ярина, ви нас чуєте? Алло! Ярино! Ку-ку! Так, вона, мабуть, пішла погуляти. Ну, як тільки Ярина у нас з'явиться, ми